Сейчас, секунду. Постанова про єдине прийняття Що ти хочеш, поясни, сформулюй, я тебе не розумію. Видумав собі, живеш в своєму світі. Тому що ви не визнали. Ви зараз не можете визнати ніякого голосування. У нас немає елементарних по 4 дільницям елементарних даних. Скільки кількість виборців, скільки взяли участь в голосуванні. Це не актуально, тому що є рішення суду. Тобто це означає, що в Обухівському окрузі не 155 тисяч виборців, а як мінімум на 4 тисячі виборців менше. Це суди таки приймали рішення. Про що ви говорите? Скажіть, будь ласка, ви знаєте цю кількість голосів? У нас немає даних для підсумкового нашого протоколу. Тому що ці дані ми можемо знайти тільки під час повторного перерахунку. Я не кажу про те, що враховувати чи не враховувати голоси за того чи іншого кандидата. Але у нас немає елементарно, відповідно до закону, пунктів 1 і 7. У нас нема інформації про це. Ми не можемо своїм рішенням зменшити кількість виборців в цьому окрузі. А ми його не будемо зменшувати. А тому, що у нас нема 4 протоколів, 4 дільниць. Ми ці 4 дільниці відправили на перерахунок. Ми не знаємо, скільки на цих дільницях виборців, скільки з них взяло участь в голосуванні і так далі. Відповідно до закону. Ми не можемо внести ці дані. Звідки ми їх знаємо? З якого протоколу? Ми приймали комісії, вони нам давали документи. От комісії, не треба розказувати. Не треба розказувати. Ви відправили на перерахунок ці комісії. Протокол є недійсним, ми повинні перерахувати. Про що ви говорите? Протоколи до вашого відома вводяться в сервер. І вони всі введені. Ті, що відправлені на перерахунок, Вони відправлені на перерахунок, шановна. Шановна, 3 протоколи не введені Ви в поняття не сервер. маєте різниці між протоколом. Із них один протокол, це той, який тут лежить. Тобто у нас А ви взагалі нічого не розумієте в цьому житті, крім грошей.